Привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти одну таку історію, яка трапилася в Польщі 5 січня з українцями, які поверталися з роботи додому. І при участі громадянина Польщі потрапили в жахливу ДТП. Також я знаю, що більшість із вас. Планують або ж планували відбувати самоізоляцію в Польщі. І як ви знаєте, що можна отримати безкоштовну допомогу, звичайно, вона може бути і платна, і безкоштовна, але все ж таки, допомога, якщо у вас тут немає знайомих чи родичів. Я нещодавно знайшов один такий канал і одне таке відео, в якому можна детально дізнатися. Про ту чи іншу допомогу, і автор цього каналу, пан Валерій, чітко все пояснив і показав на власному прикладі, як можна отримати соціальну допомогу в Польщі, тому щоб дізнатися цю інформацію, переходьте за ось цим посиланням, яке ви бачите вгорі на це відео, і дізнавайтеся. Більше інформації на каналі Валерія, і також додатково під відео ви можете написати, що ви від мене вчора ввечері я отримав звичне повідомлення на Фейсбук про те, як продовжується робоча віза. Ну і поспілкувавшись далі із людиною, яка мені писала, а саме Михайлом, я дізнався наступною інформацією: що 5 січня в польському воєвудстві чотири хлопці, чотири українці, приймували з роботи додому, поїхали на закупи до магазину, і коли вони виходили та всідали. До машини на них подивився Кривополяк, тобто громадянин Польщі. І коли хлопці рушили, то він спрямував своє авто за ними. І пізніше, вже як розповідає Михайло, що він нічого не пам'ятає, і йому вже пізніше розповіли в лікарні, коли він вже був притомний. Через декілька днів що така, така ситуація. Їхав поляк, і він їх вдарив ззаду. І потім їх автомобіль, тобто хлопці українців, відкинуло у відбійник. Після чого ви можете побачити, що з автомобілем сталося. Ну і всі чотири хлопці потрапили до лікарні. Троє хлопців одужали, але на жаль, один українець загинув, і йому на той момент було 18 років. Що приємно, друзі, що компанія по працевлаштуванню, в якій працювали хлопці, про все потурбувалася. Також зараз цією справою займається юрист. Ну і звичайно, також хлопці отримують лікарняни, так як і належить в Польщі, хоча вони працюють на умові злецення. Тобто, фірма про них про все подбала і всім забезпечила. І ще хотів додати, що цього поляка, який зробив це ДТП, взяли кров на аналіз і інші моменти, які потрібні для цього, і виявилося, що він був тверезий. І також іншого постраждалого водія, який керував автомобілем, в якому їхали українці, також перевірили на це все. І він також виявився тверезим. Також, зі слів Михайла, що після того, як перевірили цього поляка, чи він був п'яний чи ні, його відпустили. Ну і звичайно, він. Зразу сховався. І коли вже хлопець, 18-річний, помер, тоді вже почали детальніше розслідувати цю справу і знайшли цього поляка в якомусь далекому селі. Ну, але все-таки знайшли. Тепер ведеться слідство і він перебуває в ізоляторі. Яка буде далі ситуація? Ну. Залишається тільки чекати, і по цей день, друзі, невідомо, які мотиви мав громадянин Польщі або ж причину, чому він так зробив з українцями. І раніше ці хлопці не контактували з цим поляком і вони взагалі не розмовляли з ним. Просто вони сіли в машину і рушили додому. А яка ваша думка, друзі, про це все? Адже більшість із вас, більшість глядачів мого каналу, нормально відносяться до громадян Польщі, нормально з ними спілкуються. Так, іноді виступає мовний бар'єр, але іноді всі поляки, з якими ми спілкуємося, ставляться до цього нормально. Адже нас тут українців, напевно, найбільше серед іноземців, які перебувають на території Польщі. А для вас, друзі, від мене повчальні слова, звичайно, ви можете їх не брати до уваги, що працюйте офіційно, адже страховка, яку ви отримуєте від роботодавця, дозволяє вам ось в таких подібних ситуаціях. Стати на ноги, що і зробив Михайло. Тому, друзі, якщо ви працюєте неофіційно, то вам пора задуматися, чи потрібно офіційно працювати, чи потрібно нелегально працювати. І тоді ви робите ваш вибір. Я вам, друзі, тільки бажаю міцного здоров'я. Також не забувайте ділитися своїми історіями відносно перебування на території Польщі. Ви завжди можете написати мені на Фейсбуці, на інстаграмі вашу історію, якщо ви не хочете самостійно її висвітлювати в коментарях під цим відео, за що всі, я думаю, будуть дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.